На 9-му каналі «Час місцевих новин». Мої вітання. Про головні події на теренах Дніпропетровщини та найважливіші в Україні розповідатиму вам я, Артур Терещенко. Сьогодні у випуску. День спротиву окупації Криму. У Дніпровському музеї АТО провели діалог із молоддю про події 2014 року. Нова професія у 70 років. Ініціатива «Тиждень дорослого стажера» невдовзі стартує у Дніпрі. Стали відомі результати 48 тестів людей, евакуйованих із Китаю. Тих, що перебувають в обсервації у Нових Санжарах. Проби на коронавірус узяли у всіх громадян, що прибули спецрейсом із Уханю. Загалом їх 89. Результати, які відомі зараз, негативні, тобто ці 48 осіб не заражені. Про це повідомив радник прем'єр-міністра України Антон Турупалов. 20 лютого, нагадаю, завершилася евакуація українців із провінції Ухань, де спалахнула епідемія коронавірусу. Людей на 14 днів лишили в Нових Санжарах Полтавської області, взяли аналізи та чекають результатів. Офіційно в Україні жодного випадку коронавірусу не зафіксовано. Всі люди почувають себе добре. Зранку був медичний огляд. Усіх осіб, що тут перебувають, немає жодних ознак вірусних захворювань. Наступні результати будемо повідомляти вам. Очікуємо, що вони будуть такі самі. Але в будь-якому разі Полтавська область, в принципі, будь-яка інша область готова до будь-яких результатів і готова оперативно реагувати на те, щоб якщо тут будуть інші результати, то оперативно за планом буде реагування. Висадити мільйон дерев за одну добу. До екоакції озеленення України планують залучити всі області України. Дніпропетровська – 12-та, де підписали меморандум між організаторами акції та обласною владою. Озеленити планують весь регіон, а це 22 райони та 74 ОТГ. Породи дерев, кажуть організатори, мають відповідати кліматичним умовам та екосистемам. Території, де саджатимуть, теж поки не обрали. Для цього створять спеціальну комісію із екологів, які і визначатимуть сорти дерев та їхнє розміщення. Лише після того люди, що зголосилися забезпечити акцію саджанцями, зможуть витратити на них гроші. До слова, у Луганській та Донецькій областях теж проводитимуть таку ініціативу. Меморандум уже підписали в місті Северодонецьк. Там одна з головних умов – це безпека, тому висаджуватимуть на розмінованих територіях. Долучився до цього руху і Крим. Посадити дерево може кожен українець. Детальну інформацію можна знайти на офіційних сторінках. Зокрема, озеленення України, Дніпропетровська область та на сайті. Акція пройде 21 березня у Міжнародний день лісів. І ми плануємо, як на законодавчому рівні, закріпити цей день, щоб щороку вся Україна виходила, висаджувала. Плануємо робити багато акцій на протязі року і в університетах, і в школах, і в дитсадках. І плануємо також подати в ООН резолюцію від України, щоб затвердити на планетарному рівні, щоб щороку вся планета виходила і тиждень висаджувала дерева. Дніпропетровська область, на жаль, є найбільш техногенно навантаженою областю. В нас найбільша кількість забруднювачів промислових, які роблять таку шкоду, в тому числі атмосферному повітрю. Тому, звичайно, така акція по висадженню дерев, які є фактично легенями нашої області, вона і є для нас найбільш пріоритетною просто зараз. От державних властей, от лісних господарств, от городських комунальних служб ми чекаємо, прежде всього, того, що буде оказано содействие в том, чтобы эти деревья потом брали на баланс, за ними ухаживали. Таким образом, была гарантирована жизнь этих растений. Бизнес дает финансирование, бизнес дает системный подход в реализации этой идеи. 6 років тому в Сімферополі відбувся мітинг проти російської окупації Криму. У сутичках загинули двоє людей. Учасників подій
досі переслідує Російська Федерація. Більшість із них – це кримські татари. У Дніпрі в музеї громадянського подвигу мешканців Дніпропетровщини провели діалог із молоддю щодо історичного сенсу дати проведення мітингу 26 лютого. Відповідно до указу президента України Володимира Зеленського, відтепер цей день офіційно відзначатимуть як День спротиву окупації Криму. 26 лютого 2014 року в Криму відбувся в Сімферополі великий мітинг під Верховною Радою Криму. Всіх тих, хто зрозумів, до чого йдуть події в Криму і намагався протидіяти російській окупації. Я представитель корінного народу Криму, кримський татарин, син депортованого. Наверное, вся Україна бачила той момент, коли под Більбеком, это военный аэродром в Бахчисарайском районе, да, если я не ошибаюсь, вот, когда вооруженные вот эти зеленые человечки стояли на, именно на КПП, люди готовы были стрелять на поражение. Це була така ініціатива знизу від кримсько-татарського земляцтва, ну, в цьому році це згадати. І тому ми від самого початку ми анонсували цю подію, як зробити дату історичною. Ми проводимо такий діалог з молоддю. Це тема мені дуже близька. По-перше, в мене досить далекі родичі кримські татари, та я пишу манівську роботу наукову з приводу кримських татар і зачіпаю ці теми, і теми сьогодення також, бо це новітня історія. Дуже важливо пам'ятати такі дати, дуже пам'яті для нашої країни, тому як анексія Криму, яка відбулася, це дуже погано і з історичної точки зору, і по відношенню до людей, які там проживають. Сьогоднішня дата – це очередна дата, це як 1783 року анексія Крыма была Екатериной, при Екатерине очередная аннексия. Сьогодні вранці на форумі, який відбувається зараз в Києві, президент України сказав, що він сьогодні ж підпише указ, цей день буде вважатися днем спротиву Криму російській окупації. Пірнути у нову професію на один тиждень, та ще й тоді, коли тобі за 70 років. Ініціатива «Тиждень дорослого стажера» почалася у Дніпрі. У березні люди поважного віку пройдуть п'ятиденне стажування у 15 компаніях міста. Для того, щоб навчитися новому фаху, людям елегантного віку не треба мати спеціальну освіту. Головне – бажання. З ентузіастами, молодими душею зустрічалася Юлія Бублик. Ніні Володимирівні 78 років. На пенсії вона веде активний спосіб життя. Відвідує лекції, театри та розважальні заходи. Цього разу вирішила долучитися до проєкту «Тиждень дорослого стажера». З 2 по 6 березня пані Ніна спробує себе у новому фасі. Я взагалі інженер, займалася вже з інженерними професіями, тому я, звісно, хотіла щось отличне від нього. От я узнала, що є в проєкті продажа білля. Я завжди любила хороше бельо, тому мені це дуже цікаво. Яку білизну продаватиме – постільну чи нижню – стажерка поки що не знає. Але каже, подобається і та, й інша. Більше того, Ніна Володимирівна готова скласти гідну конкуренцію молодим консультантам. Таких, як вона, активних пенсіонерів у проєкті чимало. Заявку до участі подали аж 40 охочих. Наразі в нас 15 вакансій, то ми на ці 15 вакансій відібрали 15 стажерів. Акцент ми робили на людей 70+. Прийшли люди 1937 року народження. Ми були в шоці. 1941 рік народження. Я кажу, ми мурашки по шкірі, це просто дивовижно. Ми хочемо розрушити стереотип о некомпетентності, непрофесіоналізмі людей старшого віку. Серед новоспечених стажерів – 13 жінок і лише 2 чоловіків. Їм усім підібрали вакансії до вподоби. Це флорист, це піар-менеджер, це бариста, консультант по стилю, це майстер на СТО «Мерседес», це карамельє. Многі обіцяють роботодателі, що якщо стажери будуть проявляти ініціативу, відповідальність, добре себе проявляти вот, з точки зору професіоналізму, вони їх розглядають навіть як на постійну роботу. Ті люди поважного віку, що подали заявки, але не потрапили у проєкт, іще матимуть таку нагоду. Наступний тиждень дорослого стажера, ймовірно, проведуть ближче до літа.
Ми сподіваємося, що буде друга хвиля проєкту, де ми залучимо вже десь від 50 до 60 років більш молодший вік. Дев'ятий канал також долучається до цієї ініціативи, і вже з 2 березня я стану кураторкою оцієї прекрасної пані Лідії. Розкажіть, чому обрали саме журналістику? Журналістика мені завжди нравилась, испытывала какую-то подсознательную тягу, и даже в молодости хотела поступать на факультет журналістики, но в последний момент чего-то как-то испугалась. Ну, тепер маєте нагоду, власне, спробувати вже в ширшому сенсі себе як журналіста. Отже, за подальшими досягненнями пані Лідії дивіться у наступних випусках. Юлія Бублик, Тарас Іванов, новини 9 каналу. І нарешті результати фотоконкурсу. Поки не розтанув лютневий сніг, ми закликали всіх вас надсилати світлини сніжних і крижаних скульптур, а також фотографії пам'ятників, що їх прикрасила заметіль. Таке змагання «Дев'ятий канал» влаштував спільно із історичним музеєм імені Дмитра Яворницького. Минуло кілька тижнів, за вікном тепер сонячно, отже час оголошувати переможців. Зимову каску замість небезпечної ожеледиці та набридлої сльоти побачили десятки мешканців Дніпра. Серед їхніх світлин ми обрали 5 найкращих. Переможці конкурсу отримують сувеніри від історичного музею імені Яворницького. Гран-прі – це Ольга Левицька. Чому саме їй? Вона дізналася про конкурс, вибрала час і спеціально для конкурсу зліпила відоме обличчя. Це ідол, тотемний. Далі, кого ми відзначили, це ще Юлія Рацибарська, це якраз та серія кам'яних баб, які перетворилися в снігових баб. Чоловік, який сфотографував отого першого манюсінького сніговичка, його псевдонім на Фейсбуку Коста Полторакі. Це наш колега Євген Коптєв, який дуже влучно сфотографував пам'ятник Гоголю і назвав його «Білий ніс». І це приз глядацьких симпатій Таня Кондрашевська, яка зібрала дітей, вони сліпили сніговика, назвали його Олаф. Гран-прі – це буде футболка з фірмовим оздобленням, це пектораль. І далі це будуть чашки, це будуть ручки з символікою Дніпропетровського національного історичного музею, це будуть квитки в музей. Час основного блоку новин вичерпано. Далі на нашому каналі прогноз погоди від синоптика Едуарда і огляд подій зі світу спорту. Дякую всім за увагу і до зустрічі у четвер ввечері.